Від 170 гривень до 6 тисяч зросте штраф за спалювання сухої трави та листя. Такий законопроект підтримав уряд. Додаток «Дій вдома» розробило Міністерство цифрового розвитку, щоб контролювати, чи дотримуються люди самоізоляції. Костюми, халати, маски та балаклави шиють для медиків працівниці комунальних підприємств і терцентрів у Куликівці, бо купити все це ніде. Добрий вечір. В ефірі підсумковий випуск новин на ЮА Чернігів. Я Наталія Гоман. Від 170 гривень до 6 тисяч зросте штраф за підпал сухої трави. Уряд підтримав новий законопроект. Як сказав Суспільному міністр юстиції Денис Малюська, штраф у 170 гривень не покривав собівартості складання адмінпротоколу та не зупиняв паліїв. За підпал у зоні природно-заповідного фонду українцям треба буде сплатити 17 тисяч, а посадовцям – 25 тисяч гривень. Яка ситуація з підпалами сухої трави зараз на Чернігівщині, розкаже Дар'я Янушкевич. 140 гектарів сухої трави і лісової підстилки горить біля села Сорокошичі Козелецького району. Від учора її ліквідують 165 людей і 34 одиниці техніки. Для гасіння пожежі рятувальники залучили авіацію. Літаки Ан-32П скидають воду. Робили це тричі. Гасіння пожежі триває і досі. Загорівся ліс біля села Сорокошичі вчора о 13:20. Причина пожежі наразі встановлюється, сказав Суспільному речник ДСНС в області Євгеній Дубина. З його слів, у 99% причина пожежі – людський фактор. Через це уряд пропонує посилити відповідальність і підвищити штрафи за підпал трави. Ми підвищили розмір штрафів істотно. Для громадян максимальна межа стала 6 тисяч гривень, для посадових осіб – 17 тисяч гривень. Якщо все це відбувається в межах природно-заповідного фонду, відповідно, там максимальні розміри для звичайних громадян 17 тисяч гривень, а максимальний розмір для посадових осіб там близько 25 тисяч гривень. Тобто штрафи великі, істотні. Сподіваємось, це зупинить практику спалювання усього, чого тільки можна. Зловити того палія буде ще в 10 разів складніше, чим було до цього. Ви ж розумієте, якщо горить на 100 гектарах природне угіддя, і коли туди приїжджає служба з надзвичайних ситуацій або екологічний інспектор, паліїв вже там нема. Це панорама вигорілого лугу під Новгород-Сіверським. Суха трава з чагарниками палала до вчора. Віталій Кром, місцевий житель, каже, протягом тижня загоряння з'являлися в різних місцях. Горіла на прицільному заводі, горіла тут, горіла в Озічгані. Тому це... чьи-то планомерные подпалы. Такое впечатление, что они как-то были сделаны практически в одно и то же время. А когда потухло уже? Когда потухло? Ну, вот, наверное, как-то сутки, как оно только не горит. А так оно горело еще вчера, позавчера оно горело. Це відео відзняла місцева жителька Олена Асача. Так горів луг під Новгородом Сіверським вчора. Віталій Кром каже, штрафи за підпал сухої трави слід би збільшувати ще. Я розумію, що тут какой-то ущерб нашей экосистеме причинен, надо считать этот ущерб. Если у нас сейчас за нарушение режима с нашим коронавирусом 17 тысяч, да, то тут должен быть, ну, как минимум не меньше 17, да, то есть все 60. То есть людям вообще должно быть неповадно такие вещи делать. Одна из найбільших пожеж в області с початку року сталася в суботу 30 березня у Баранівці, що в Семенівському районі. Там через підпал сухої трави згоріли 7 хат. Вогонь пройшов 20 гектарів територій. То мій рідний брат приїхав із Чернігова. І він же хотів тут приїжджати і жити. Ну і вже ж нікуди приїжджати, ніде жити. А яка причина пожежі? Підпал сухої трави. Хто підпалив суху траву біля села, не знайшли. Люди не писали заяву до поліції, кримінальне провадження з цього приводу не відкривали, сказала Суспільному Юлія Ковтун, речниця поліції області. Загалом від початку року на Чернігівщині горіло 695 полів і чагарників, 8 лісів і 5 торф'яників. Через спалювання сміття і листя біля будинків людей виникло 38 пожеж. 3 людини загинули. Дар'я Янушкевич, Олексій Коцюбчук, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Без житла, речей та документів залишилась багатодітна родина, мати і її четверо дітей із села Грим'яч Новгород-Сіверського району. Їхній будинок згорів сьогодні вранці. Сільське пожежне авто приїхало за 30 хвилин, коли вогнем був охоплений увесь дім. Це розповіла сестра власниці згорілого будинку Валентина Костюник. Причини пожежі наразі встановлюють. Докладніше у сюжеті наших журналістів. Коридорчик, як кухня. Потім як зал большая комната була, син старший спав в этой комнаті. Потім здесь спали діти со мною. Наша комната спальня була, а там за перегородкою спала дочь. Жителька села Грим'яч Віра Хміль показує згарище, яке до сьогоднішнього дня було домівкою для неї та її чотирьох дітей. Згадує ранок. Пішла до корови, як зазвичай, десь о 5:45. Дають корову, включила світ в сарай. От сарай. Слышу виски крики, выскочила, дети в окна, по окну выспросились. Вот вот такая окошко они выпрыгнули, потому что все отсюда уже горело. Уже сюда не выйти не могли. Вогонь першими помітили сусіди, що вранці несли здавати молоко. Ми молоко винесли вранці і це побачили. Ми прийшли, а тут від коридору ще вже вогонь йшов. І кинулися ж сюди вже. Тут у нас електрик здає, він кинувся проводдя, туди подзвонили, там відключили підстанцію, тут відключили проводдя і вже ж бігом рятувати вже дітей. Сестра Віри Валентина Костюник каже, пожежна, яка є в селі, їхала майже півгодини. На пожарну приміч Николай Михайлович позвонив у 6:04. На Новгород-Сіверськ. На нашу пожарну позвонив у 6:09. Наша пожарна приїхала у 6:30 і не раніше, тому що 20 хвилин це точно її не було, тому що стало полихати все. Все стало полихати. Вони не затушили нічого. Нічого не затушили. А з Новгорода-Сіверського котрі приїхали? Ой, к 7 ближче. К 7 ближче приїхали. І вони навіть часу не їхали, мабуть. Ближче к 7. Потому что он же сразу позвонил, и они машину одну вылили, и приехала пожарная с города. Наша поехала заправляться, а город стал поливать. В селі є дві пожежні машини, каже сільський голова. На два авто – чотири водії пожежних авто. Чергує один. Приймає дзвінок черговий водій. Але дзвінок не дійшов першочергово не на нашу чергову частину місцеву пожежну охорону, а не дійшов до чергової частини міста Новгород-Сіверський. А звідти телефонували вже комусь, я не знаю кому. 6:13 до мене поступив дзвонок. Опять же ж не від постраждалих, а від чергового, не чергового, помічника чергового водія. Що пожежа. 6:16 машина виїхала і поїхала. Наливайся водою. Багатодітна сім'я залишилась без будинку, без будь-яких речей та документів. Взагалі нічого. Нічого. Навіть документи. Документи немає. Сусіди вже збирають допомогу багатодітній матері. Сьогодні вранці зразу написали пост у Фейсбук, виклала, там написала контактний номер телефона сестри Костюник Валентина Павлівна і номер її картки, бо тут же всі документи згоріли. І люди вже мені дзвонять, хто знає, і вже Валентині Павлівні дзвонять, одяг пропонують, бо нема ж нічого. Будуть писати на допомогу у сільську раду, на виконавчий комітет, і нашому районному депутату будемо звертатися завтра, і обласному депутату в райдержадміністрацію поїдемо. І так думаємо, що нашому депутату народному у громадську приймальну зайдемо, теж напишемо. Щодо матеріальної допомоги погорільцям, Грим'яцький сільський голова каже, в бюджеті на такі випадки передбачено від 500 до 8 тисяч гривень. Це все рішається не єдинолічно, рішається на засіданні сполкома, членами сполкома. Тому все буде рішати сполком. Причини пожежі встановлюються, каже провідний інспектор Новгород-Сіверського райвідділу Державної служби надзвичайних ситуацій Галина Бунак. О 6:10 надійшло повідомлення до рятувального підрозділу про пожежу житлового будинку в селі Грим'яч. Відразу підрозділ виїхав на ліквідацію загорання. При приїзді вже на місце пожежі було встановлено, що перекриття та криша вже майже були повністю зруйновані. Пожежу було ліквідовано о 8:10. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. 10 людям, що контактували із хворим на коронавірус чоловіком із Носівки, зроблять ПЛР-тести. Про це Суспільному розповіла завідувачка Носівського районного відділу обласного лабораторного центру Лариса Гордіна.
За її словами, це семеро родичів та троє медиків. Родичі на самоізоляції. А медики? А медики, згідно постанови Кабінету міністрів 211 із додатком від 2 квітня, при застосуванні засобів індивідуального захисту, вони мають продовжувати виконувати свої службові обов'язки. А вони засоби індивідуального захисту застосовували. Зараз чоловіка лікують у Ніжинській центральній районній лікарні. Хворий почувається задовільно, сказав генеральний директор медзакладу Олександр Костирко. Є запалення двобічне, але йому не гірше. Призначене лікування йому, патогенетичне лікування призначено. Ну, в принципі, йому не гірше. Без кисневої підтримки, ну, загальний стан середньої важкості. До Ніжина чоловіка привезли швидкою 3 квітня. Йому зробили експрес-тест на коронавірус, він був негативним, розповів Олександр Костирко. Перед цим експрес-тести ще двічі робили у Носівці. Результати були також негативними, сказав директор Носівського центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Гордін. За його словами, 54-річний чоловік звернувся до сімейного лікаря 24 березня. Захворів він 24 березня. Симптоми лихоманка, слабкість, так, температура 27-го підвищилась до 38 градусів. І 30-го числа він викликав сімейного лікаря 30 березня. І тут же зробили 30-го числа, зробили рентгенографію, яка показала норму. Так, 30 числа. Потім 1 числа тест на ковід був зроблений, результат негативний. 3.04 стан не покращився. Він знову викликав сімейного лікаря. Повторно лікар доставив хворого, приїхав на виклик, доставив хворого транспортом нашим первинки у приймальне відділення Носівської райлікарні для госпіталізації. Повторний тест на коронавірус показав негативний результат. Чоловіку зробили рентген, який виявив двобічну пневмонію, розповів Олег Гордін. Нагадаємо, вчора у чоловіка з Носівки та жінки із Комарівки Борознянського району лабораторно підтвердили коронавірус. Нині на Чернігівщині 9 підтверджених випадків коронавірусу, одна людина померла від ускладнень. Також є ще дві підозри на коронавірус у жительки Борзни та чоловіка з Оленівки Борознянського району. Вони на лікуванні у Борознянській райлікарні. Їхні аналізи відправили на ПЛР-тестування. Понад 1300 людей на Чернігівщині наразі перебувають на самоізоляції. Із них майже 400 – це ті, хто контактував із хворими на коронавірус, решта – ті, хто повернувся з-за кордону. Ще у понад 500 людей термін самоізоляції завершився. Про це Суспільному розповів заступник голови облдержадміністрації Андрій Подорван. Щоб контролювати, чи дотримуються люди правил самоізоляції або обсервації, розробили додаток «Дій вдома». Але встановлювати його не обов'язково. Як працює програма, дивіться далі у сюжеті. «Дій вдома» – так називається новий додаток, що має допомогти контролювати людей, що перебувають на самоізоляції чи у обсервації. Якщо ви повернулися з-за кордону, маєте підозру або у вас підтвердили коронавірус, чи ви контактували з інфікованими, вам запропонують встановити на телефон спеціальну програму. Після цього на мобільний приходитиме до 10 смс-ок в день з нагадуванням. Потрібно надіслати селфі з місця перебування. Коли, наприклад, люди повертаються, вони підписують документ, ви знаєте, де вони там повинні дотримуватись правил самоізоляції, і потім проходить сам процес самоізоляції. Додаток – це всього лише інструмент, який допомагає моніторити, чи справді людина дотримується процесу самоізоляції, чи ні. Обманути програму не вдасться. Вона вміє зчитувати геолокацію і зазначить місце, звідки надіслано фото, а також місце самоізоляції. Якщо хтось забуде надіслати знімок чи змінить місце перебування, програма повідомить про це поліцію. Будуть за це штрафувати, чи як буде реагувати на це поліція – це питання точно до поліції. Українка Софія
Вовк нещодавно повернулася з Мексики і нині на самоізоляції. Вдома. Про додаток вчора почула у новинах. Особисто я не маю ніяких проблем з тим, щоб там постійно показувати свої локації, там підтверджувати, що де, що я там перебуваю на самоізоляції, тому що, в першу чергу, це йдеться і про свою безпеку, і, наприклад, про безпеку моєї сім'ї. Однак встановити програму Софія так і не змогла. Ні вчора, ні сьогодні. Я таки його знайшла на Google Play, я його завантажила. І коли при спробах авторизуватися, зайти, мені система видала, що я не зареєстрований користувач. Очевидно, це значить, що мене немає в цій системі. Софія каже, перетинаючи кордон, лишила особисті дані прикордонникам, але відтоді їй ніхто не дзвонив і не контролював, чи дотримується вона самоізоляції. Додаток лише допоміжний засіб контролю, і людина має право відмовитися від нього, кажуть у Мінцифрі. Однак навіть у такому випадку це порушує права людини, адже йдеться про використання персональних даних, вважає юрист Максим Костецький. Каже, до появи додатку Кабінет міністрів мав урегулювати використання персональних даних користувачів і зобов'язати державу видаляти їх після закінчення обсервації. Стосовно цього додатку жодним чином нічого не врегульовано взагалі. Ну, тобто жодного, я не розумію, на які норми посилається міністерство, тому що в нас абсолютно жодним чином це зараз не регулюється. Користування подібним додатком має бути виключно добровільним і анонімним для захисту права на приватність. Самі дані мають бути захищені. Держава повинна гарантувати їхній захист і наступне видалення після зберігання. Такі додатки вже існують у Китаї, Сингапурі та європейських країнах, зокрема у Сполученому Королівстві, Словаччині та Польщі. Здебільшого їх тестують. В Україні додаток теж поки що працює в тестовому режимі. Він не обов'язковий, пояснюють у Мінцифрі. Однак дотримуватися самоізоляції зобов'язує закон. Нікіта Галка, Дарина Коломієць, Владислав Тягун та Юлія Стріжалко. Новини на Суспільному. Захисні костюми, халати, маски та балаклави для медиків шиють у Куликівській громаді. Для цього за гроші з бюджету ОТГ закупили матеріали, а за швейні машини сіли працівниці місцевих комунальних підприємств та територіальних центрів соціального обслуговування. Нині пошили десяток захисних костюмів та 19 халатів. Як каже голова громади Наталія Халімон, шити засоби захисту для медиків вирішили самостійно, бо не могли ніде їх замовити. Деталі в сюжеті Аліни Клименко. Кравчиня Юлія Свириденко із села Дроздівка шиє захисні костюми та халати для медиків Куликівської громади. Ось такі бахіли в нас ідуть, вони йдуть до коліна. Тут ще вони трошки не готові, ще тут зав'язки будуть і тут. Тобто, коли одягати, то вони зав'язують ось тут і зав'язують зверху. Халати ось такі, вони ось так одягаються, тобто, ось так. Зав'язуються ззаді. Робочий день Юлії триває до 5-ї вечора. Утім, дівчина каже, коли роботи багато, працює без обіду, затримується до пізнього вечора. Вже забрали 19 халатів, 13 штанів і 13 бахіл. Готових поки що 6 халатів, ще 10 штанів і ще 10 бахіл вже готові. А в Куликівці дві швачки територіального центру шиють захисні маски. Це марлі у нас давні, качество хороше, ми складаємо 6 слоїв. Від початку карантину жінки відшили понад 500 марлевих пов'язок. Також на замовлення медиків Куликівської центральної лікарні почали шити балаклави. Отак глаза, отак глаза, отак закривається вся голова, ця верьовочка йде назад, глаза і... Тут марлєва пов'язка, щоб можна було дихати, воно все закрите. Нам просто з больниці дали повністю розміри. Просто, звісно, ми чуть тут зрізали. Ми не пожертвували навіть вихідними днями і все зробили, щоб Україна жила далі. Шити багаторазові захисні костюми та маски в громаді прийняла рішення її голова Наталія Халімон, адже виявилося, замовити їх майже неможливо. У постачальників цих засобів не було. Скільки не зверталися через інтернет і на всі адреси, але нам обіцяли, але доставки ні масок, ні костюмів не було через їх відсутність. Ось тоді виникла ідея, що все одно треба якусь ситуацію виходити. Забезпечуємо працівників, яких треба забезпечити засоби індивідуального захисту. Тобто тих, які в зоні ризику. Це медпрацівники, перш за все, соціальні працівники, працівники МНС, працівники поліції. З бюджету громади на марлю, тканину та інші потреби виділили 400 тисяч гривень. Поки що витратили більше 100 тисяч.
Ми закупили 6 рулонів тканини, вартість одного рулону 3 тисячі з невеличким хвостиком, вартість рулону марлі 100-метрова за 8 тисяч. В мобілізаційній бригаді Куликівської райлікарні 9 лікарів, стільки ж медсестер. Захисні костюми замовляли індивідуально для кожного. Раніше це називався протичумний костюм, зараз це називається, якщо я не помиляюсь, костюм інфекційного захисту. Один із елементів, він не повний. Сюди зверху ще надівається одноразовий халат спеціальний, зав'язується він ззаду, одягаються бахіли, рукавички дві пари, одні під низ, другі наверх, і зверху ще одягається прорезинені нарукавники. Нормально нічого не жме, ну, трошки воно не підігнане під мій мої габарити, в принципі, ну це вже придірки, в принципі чудово, я задоволений абсолютно. Лікарі кажуть, поки що вдягати такі костюми не доводилося. З початку карантину в лікарні вели чіткий алгоритм дій. Ще на порозі усіх відвідувачів зустрічає медсестра. Якщо людина із простудними захворюваннями, якщо кашель, то інфекційний у нас кабінет працює. Якщо людина йде виписати ліки чи по якомусь другому питанню, то людина заходить. Всередині вимірюють температуру. 36,2, будь ласка, проходьте. Вхід до інфекційного кабінету тільки з вулиці. Його переобладнали з підсобних приміщень. Поки що роботи нема. В принципі, Луківський район поки що захворюваність на ГРВІ не дуже велика. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Це були всі новини цього дня. Актуальну інформацію ви можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах та на сайті Суспільне.Медіа. Дякую, що залишаєтеся із UA Чернігів. Бережіть себе та своїх рідних. На добраніч.